Перлина Сум – саме так називали садибу відомих цукрозаводчиків і меценатів Харитоненків. Втім, сьогодні стан, в якому перебуває пам'ятка архітектури, захвату не викликає. Комплекс, який перебував на балансі Міністерства освіти, потребує реставрації. Враховуючи складність об'єкта, великі кошти, які ще необхідні для його закінчення, вони стоять в законсервованому вигляді. Було таке прийнято рішення, дякуємо Тетяні Васильівні Скрипці, яка долучилася до цього і багато, скажімо так, зробила для того, щоб нарешті цей об'єкт був переданий. Передача архітектурної пам'ятки до сфери управління Міністерства культури та інформаційної політики – ініціатива народної депутатки України Тетяни Скрипки. На запрошення обраниці до Сум, аби на власні очі побачити садибу, завітала урядовець Катерина Чуєва. Разом оглядають приміщення, де не втрачають нагоди зазирнути у старовинне дзеркало та спуститися унікальними сходами. У мене, як у людини з великим музейним стажем, завжди, знаєте, загоряються очі тоді, коли можна побачити майбутнє місце для реалізації якихось задумів. І насправді, оскільки всім музеям, всім заповідникам України, як правило, бракує місця, то такі можливості – це унікально. Я щасливий заглухівський заповідник, який отримає це все в своє управління. Це буде прекрасна можливість для розширення і для того, щоб підвищити активності в центрі міста і приділити увагу, зокрема, і історії колекціонерів, меценатів, тобто всім тим аспектам, яких і зараз потребує сучасне суспільство українське. Садиба перебуває на реконструкції вже багато років і нині має незадовільний стан. Та незабаром, говорить народна обраниця, пам'ятка стане осередком культурного життя регіону. Ви знаєте, сьогодні, мабуть, історичний момент для міста Суми. Старовинний комплекс садиби Харитоненка, все ж таки в ньому з'явиться сучасний простір для IT-технологій, для дискусій, для інновацій, для культурних якихось об'єктів. Тому, я думаю, вже зовсім скоро сумчани матимуть змогу відвідувати цю садибу з користю і комфортом. Свої наміри скріплюють підписами у Конгрес-центрі СМДУ. Національний історико-культурний заповідник Глухів, якому передали об'єкт в оперативне управління, має провести інвентаризацію майна комплексу, визначити його вартість, провести індексацію основних фондів, а також укласти охоронний договір на пам'ятку архітектури. Без Тетяни Васильівни це б не відбулося однозначно, тому що її підтримка нам дає можливість далі працювати. Тому що ми самі за 130 кілометрів від Сум утримувати і охороняти цю пам'ятку дуже важко. Вона нам підставляє серйозне плече для того, щоб ми це дійсно втілили в життя. Будемо працювати над тим, щоб довести її до ладу і щоб вона виглядала як дійсно історична пам'ятка. В центрі Сум була прикрасою міста. І таким чином ми могли б залучити сюди більше туристів. За інформацією заступниці міністра культури та інформаційної політики, садибу відновлюватимуть в рамках програми «Велика реставрація». Ця сьогоднішня передача, вона свідчить про те, що вага культури в нашому суспільстві, вона зростає. Мене дуже тішить особисто, що це є співпраця між Міністерством освіти і науки і між Міністерством культури. Нам дуже бракує такої співпраці на різних рівнях, з різними відомствами. Ми розуміємо, що це, знову ж таки, можливість закласти певні нові сучасні потрібні нам функції і реалізувати, зробити їх більш відкритими, зробити культуру більш доступною, робити науку більш доступною. Будемо сподіватися, що це якраз цей шанс. І мені здається, що для Сум це теж є, як для міста, як для міської громади, це теж буде дуже цікавий кейс. І точно такий великий подарунок культурі до Нового року. Анна Світлична, Володимир Сурков, АТВ.